Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про те, чи можливий безпечний відпочинок у лісах Дніпропетровщини. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії провідний мисливствознавець Східного лісового офісу Державного підприємства «Ліси України» Олександр Олійник. Вітаю вас. Доброго дня, я вас вітаю. Пане Олександре, ну як можна говорити про безпечний відпочинок так в умовах війни, але все ж люди хочуть так до лісу, на природу. В країні триває війна, Дніпропетровська область – прифронтова зона. Більше 2500 гектар території заміновані, тому самовільний похід в ліс може обернутися трагедією, наголошую про це. Тож, зачинені шлагбауми, обмеження доступу до лісових масивів – це, перш за все, безпека людей. Варто поставитись відповідально до вимушених обмежень, особливо враховуючи те, що безпечний відпочинок існує. Тож, що зараз, на ваше бачення, на вашу думку, найбільше загрожує відпочиваючим у лісах Дніпропетровщини? По-перше, хотілося б відзначити, що і до війни, в спекотні часи, заборонялося відвідувати ліси. А зараз, з 2022 року, взагалі розпорядженням губернатора обласної військової адміністрації, заборонено пересічним громадянам відвідувати ліси. Дозволяється тільки військовим, прикордонникам, працівникам поліції та працівникам лісової охорони. Перш за все, це для убезпечення цивільного населення, тому що в нас проходять постійні часті обстріли нашої області, різні боєприпаси, вони можуть бути десь не взірватися, тобто є дистанційне мінування, тому краще убезпечити себе і не відвідувати ліси під час дії військового стану. Тобто дійсно така небезпека саме під час війни може спостерігати цивільне населення у лісах. Якщо людина пішла до лісу самовільно, чи несе вона якусь за це відповідальність? Так, дивіться, здійснюється постійно рейдові патрулювання. Ці рейдові групи, вони зорієнтовані більш на виявлення несанкціонованих порубок лісу, можливих ймовірних пожеж. Тобто працівники лісової охорони, вони мають право складати і зобов'язані складати адміністративні матеріали на цих порушників. Але, як правило, наскільки мені відомо, лісники лояльно відносяться до цього, і ми просто попереджаємо населення, доводимо до відома, щоб вони не відповідали. Відвідували ліси, щоб домовляються, ставляться з порозумінням. Так, да. Перший раз це може бути дійсно попередження. Але все так. Ж існує загроза, існує штраф і відповідальність, так, за це. Так, да, да, да. Пане Олександре, що таке рекреаційні пункти? Рекреаційні пункти – це такі ділянки, які в певних певні ділянки, в яких розташовані альтанки, місця для вогнища, централізовані місця для вогнища, місця, де можна викинути сміття, вбиральні. Ви знаєте, в нашому регіоні це якби не так розвинуто. В регіонах, там, де більше лісистість, то є західні регіони, центральні регіони України, там це розвивається досить давно. І ми зараз вирішили теж приділити цьому значну увагу. Тобто це, перш за все, зорієнтовано. Якщо люди будуть централізовано відпочивати в певних місцях, це убереже від пожеж. Тобто там будуть спеціально відведені місця для розведення багать. Це вбереже від несанкціонованих смітників, сміттєзвалищ, тому що там буде централізовано все прибиратися, там будуть якісь урни, сміттєві баки. Ось так, такий безпечний, можна сказати, відпочинок в зеленій зоні, там, де є ліс. Так, де, так, там лісники особливу увагу приділяють, воно оброблено мінеральними полосами, щоб це пожежа, якщо вона там, можливо, десь і виникне, десь якась іскра від цього багаття, щоб вона не розповсюдилась на основний масив лісу. Там також приділяється більше уваги аварійним деревам, це місця дійсно для безпечного спілкування з природою. Чи чергують там лісівники саме на цих місцях? Лісівники взагалі чергують в лісі, за кожним майстром лісу закріплений певний обход, де він чергує, також він буде доглядати за цими рекреаційними ділянками. Також. Зрозуміло. Рекреаційні пункти – це зона безпечного відпочинку, ви правильно зазначили, і програма розвитку рекреації всеукраїнського, можна сказати, рівня. Коли почала діяти саме ця програма в Україні? Ви кажете, що більш на західних територіях, там, де більше лісів, і як поступово вона впроваджується в нас,
розпишіть. Так, да, я повторюю ще раз, в західних регіонах це розвинуто вже і це давним-давно працює. В нас це на меншому рівні було, але після реформування лісової галузі було створено державне спеціалізоване підприємство ДП «Ліси України» і розроблені плани, розроблені проекти по всій території України, не тільки в нашій області, а в усіх регіонах, приділити більшу увагу і збільшувати кількість цих рекреаційних пунктів. От, я хотів би зазначити, вони будуть всі однотипні, пізнаваємі. Тобто там розроблено 5 типів різної наповненості, тобто більшу площадь матимуть, меншу площадь матимуть. От, вони будуть від 13 соток площею до 50 соток. Тобто на Західній Україні вже будують і такі. От, ми поки будуємо, плануємо будувати малі рекреаційні пункти площаддю близько 15 соток. А як люди про них зможуть дізнатись, де саме ці рекреаційні зони знаходяться? Можливо, якісь вказівники, дороговкази чи перелік, десь можна буде їхні знайти? На сайті Державного підприємства «Ліси України» в них є віддільне посилання, там буде мапа, на яку наносяться як існуючі рекреаційні пункти, так і майбутні, там з поправкою, що існуючі чи в майбутньому планується будувати. Тобто це все можна буде на сайті узнати, там буде як посилання на координати GPS, так і орієнтовно там близько, наприклад, поблизу траси такої-то, чи на відрізку там траси такої-то. Тобто це все по всій Україні. Ці рекреаційні пункти. І Дніпропетровщина крокує в ногу з часом, так і долучається. Ми дещо відстаємо, але ми питаємося надолужить. Заплановано 5 нових рекреаційних пунктів, цих вже, щоб відповідали новій концепції. От. Проєктно-кошторисна документація розроблена на всі 5 пунктів. От, в першому півріччі ми плануємо, однозначно, я думаю, що ми справимося, це відкрити перші 2 пункти рекреаційних пункти вже нового типу, нового зразка. І з нетерпінням будемо чекати на їх відкриття. Дякую. Правильно ви зазначили, що ці зони не лише дають змогу безпечно відпочити, а й захищають ліс від пожеж, які можуть там виникати дійсно від людського фактору. Станом на зараз, пане Олександре, скільки рекреацій на Дніпропетровщині взагалі діє? Підпорядкованих Східному лісовому офісу є 13 рекреаційних ділянок. Так, ви, можливо, скажете, що це, на жаль, мало. Ну, ми будемо стриматися до більшого. От, частина з них знаходиться на території Запорізької області, яка також входить в зону діяльності Східного лісового офісу. От, 10 діючих, 3 знаходяться на окупованій території, тобто доступу до них немає. 10 діючих рекреаційних пунктів, ми їх з приходом, з настанням весни будемо приводити також в порядок, тобто ми від них не відмовляємося, будемо їх відповідним чином доводити до ладу, щоб з настанням весни люди туди потяглись і безпечно відпочивали з задоволенням. Тобто дійсно одиниці, на жаль, ті території, які не окуповані, території залишилися, на жаль, заборонено там відвідувати. Чимось облаштовані от саме старі рекреації, що в них є і що, можливо, от ви хочете відновлювати так з настанням весни, що там буде робитися, яка робота? Старі рекреаційні ділянки, вони більше так би являють собою це скамейки, там чи то наявність скамейок, чи то якась альтанка. Є в Запорізькій області там ще качеля облаштована, місця для збору сміття. От, плануємо в подальшому їх всі відновити. Обов'язково, щоб були вбиральні. От, ну, то є, як-то так. Комфортний зону відпочинку. Ідеальний комфорт ми не можемо зробити, бо люди ж йдуть на природу, то є, треба якось спілкування з природою більш естетично. Ну, дійсно, але ж вбирання має бути. Так. А чи планується, от цьогоріч ви сказали, 5 нових, так, буде побудовано. Що в них буде відмінного від тих, які були старі? І на чому акцентуєте особливу увагу, на чому основний удар буде? Так, основний удар. Перше за все, локацію вибирали, обов'язковою умовою локації вибору цих ділянок було це або обов'язково хвойний ліс. От. Тому що хвойні ліси, вони більш, найчастіше там відпочивають, але найчастіше там трапляються пожежі. Угу. Тобто вони більш вразливі до пожеж, тому хвойний ліс. От, бажано було це достатньо близькій кількості до населених пунктів, щоб люди могли добратися, щоб не хтось знає, куди десь далеко їхали. Що собою вони представлятимуть? Це в нас малого типу, він собою представляє 4 альтанки. От, посередині буде місце для вогнища, чи то місце для вогнища, чи то мангал, або і те, там вже в залежності це від проєкту. Можливо, щось обкладене. Ні, так? Там буде стаціонарний, капітальний, вогнище, капітальний мангал буде.
Це буде обов'язково вбиральня. Вбиральня буде забезпечена, щоб люди з обмеженими здібностями могли також скористатися нею. Обов'язково наявність мусорних контейнерів там запроєктовано. От. І дитячий майданчик, він буде не такий прям великий, але там гірка, качелі, яка, щоб діти могли чимось бавитися. От. І декілька спортивних турніків. Це вже так запроєктовано у проєктно-кошторисній документації, тобто є вже проєкти, це не мої голі слова, це дійсно вже так. Ці всі ділянки, вони одинакові по всій, повторюсь, території України, щоб люди впізнавали, що це державне спеціалізоване підприємство, що це зробили лісники, щоб люди бережно ставились до їхньої праці і тих коштів, які вони вкладали в це, і ту працю, яку вони вкладали в будівництво і в подальший догляд цих ділянок. Зважаючи на досвід можливого використання таких рекреаційних зон в інших містах, от яких помилок, можливо, ви хочете уникнути, які допускаються, можливо, якихось дій людей, якихось викликів, які постають перед лісівниками? Помилок, я не знаю, ми ще не напрацювали, які там помилки, але хотілося б людей закликати, щоб після того, як це все буде створено, щоб вони бережно до цього відносились, адже ми це створюємо і хочемо, щоб в подальшому це надовше і довше. Також хотів би зауважити, що ці модульні рекреаційні ділянки, вони передбачають собі, що їх можна потім доповнювати в подальшому. Тобто доповнювати, розширювати. Якщо це буде людям зручно і цікаво, і вони будуть бережно до цього відноситися, то я вважаю, Маю надію, що далі будуть їх розширювати, доповнювати, щоб людям краще було. Можливо, люди якось посприяють цьому, допоможуть там якусь лавочку облаштувати чи щось таке. Чи це буде заборонено робити? Я не думаю, що це буде заборонено, але хотілося б, головне, щоб вони бережно до цього відносились. Так. Да, хай вже займаються цим фахівці. Хай фахівці їх будують, щоб вони відповідали всім стандартам, щоб це було безпечно, людям, в першу чергу, дітям там відпочивати. А людей хотілося б закликати, щоб вони бережно відносились до того, що буде. І те, що ми відремонтуємо і ремонтуємо, вже починаємо ремонтувати, також от там хотілося б, щоб вони, можливо, допомогли там десь, в першу чергу, з прибиранням сміття. Так. І бажано, щоб самі не смітили. Пане Олександре, от саме відповідальність за чистоту і порядок там буде нести лісомисливське господарство, чи це якісь комунальні буде структури підключатися? Це прибиральні, це сміття, яке вивозити потрібно ж буде? Це все будуть займатися цим працівники лісового господарства. Ці всі ділянки створюються на територіях Державного лісового фонду, і відповідальність і збереження буде полягати на працівників лісового господарства. Чи безкоштовний такий буде відпочинок в рекреаційних зонах? Взагалі, поняття рекреація в лісовому кодексі – це все безкоштовно. Тобто це безкоштовно, що на тих, що існують, що на тих, що будуть в майбутньому, я хотів би зазначити, це відвідування безкоштовно по всій території України на цих лісових рекреаційних пунктах. Пане Олександре, ну і не секрет, що часом виїжджають люди відпочивати і або не вистачає дров, або шукають десь. От чи буде здійснюватись контроль за цим, щоб не спилювали ті сосни, так, які будуть знаходитися в рекреаційних зонах, можливо, а можливо там будуть облаштовуватись спеціальні якісь запаси для цього? Ми розглядаємо, це один із планів таких, то є, можливо, буде якийсь запас безоплатний, от, можливо, можна буде за якусь символічну плату у працівників лісового господарства. Там поблизу, як правило, знаходиться лісництво, де можна буде придбати ці дрова, тобто це вже буде як побічне користування, вони можуть там надаватимуть, можливо, певні послуги, якісь надання там якихось додаткових туристичного інвентаря, чи то дров. Так що це питання розглядається, якраз влучне питання, да, ми його розглядаємо. Дякую вам за це. Як ви оціните взагалі, от як наші ліси Дніпропетровщини пережили цю зиму і яка підготовка, можливо, до весни, можливо, з якими викликами ви стикнулись під час зимівлі? Наскільки мені відомо, дуже багато після вітровалу, тобто оце, що пострадали ліси. А так, садимо. Вода зараз ще не таке значне підтоплення. Минулого року було більше підтоплення, зараз, наскільки мені відомо, не таке значне підтоплення. А от вітровал багато переважно хвойних порід дерев, сосни у нас багато пострадали від цього. Постраждали. Будемо відновлювати, будемо садити, так що заплановано. Так, весна ж починається, садіння, так, висаджування все одно планується. Ми знаємо, що традиційно ви щороку ліси наші збагачуєте, висаджуєте, доповнюєте новими насадженнями. Пане Олександре, а от за вашими спостереженнями, ви як мисливствознавець, тварин побільшало на Дніпропетровщині нашої лісовій місцевості? Так, я і минулого року відмічав це вашим колегам, вони теж ставили питання, і вам відповім. Так, да, дійсно побільшало, тому що у нас вже 2 роки нема полювання,
Тобто ж популяція зайця русака збільшилась, от, популяція фазана в тих регіонах, в тих районах області, де вони були не характерні, зараз також кількість збільшилась. От, минулого року я зазначав, що в Царичанському, в колишньому Царичанському районі, зараз це Кам'янський район, там відмічались, навіть зустрічали люди оленів та лосів. Мені надсилали відео, тобто колеги мої там районні мистецтвознавці. Але ж раніше таких не спостерігалось, так? Раніше там не було цього. Колись, кажуть, ще в давні часи було, але на моїй пам'яті, коли я працюю 9 років в лісовому господарстві, то за результатами обліків в тих регіонах не відмічали. В нашій області взагалі лось останнім часом це диковинка, рідкість. Да. Пане Олександре, от які наслідки можуть бути цього, що побільшало у нас тварин для людей і для лісів наших? Те, що тварин у нас побільшало, це все дуже гарно, але, на жаль, дещо збільшується і кількість хижих м'ясоїдних, особливо лисиць, яка певним чином несе небезпеку, це розповсюдження сказу. Наскільки мені відомо, працівники Держпродспоживслужби проводили вакцинацію лисиць, тобто вони силами користувачів мисливських угідь, силами працівників лісової охорони розкладали вакцину і зараз проводять дослідження, яка її кількість заражена сказу. Яка не заражена, це вже, я думаю, вам працівники Держпродспоживслужби більш детально розповідуть. Дякую вам за відповіді. І така дійсно цікава тема. Бажаємо, коли тут, до речі, перші рекреаційні зони вже можна буде відвідати, які відновити, побудуєте? Ми вас обов'язково запросимо, але ми орієнтовно це в першому півріччі, далі. Да. Будемо старатися до травневих свят, можливо, чи я не знаю, коли людей традиція на травневі свята якраз виїжджають на відпочинок. Дійсно, є таке. Ваше звернення наостанок, побажання до глядачів, до відвідувачів лісу. Що треба знати, про що не забувати? По-перше, хотілося б ще раз наголосити, щоб глядачі відповідально відвідували ліси і побажати всім скорішої перемоги. Ми її всі чекаємо. Так, і всі наші ліси, всі наші території, щоб повернулись дійсно до нас, яких нам не вистачає. Дякую. Нагадуємо, сьогодні говорили про те, чи можливий безпечний відпочинок у лісах Дніпропетровщини. В гостях нашої студії був провідний мисливствознавець Східного лісового офісу Державного підприємства «Ліси України» Олександр Олійник. Дякую, що завітали. І вам дякую за запрошення. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068-1234-854. До зустрічі в ефірі.